Щодо закону про імпічмент, безумовно, ми підтримуємо закон про імпічмент. Наша команда зареєструвала закон про імпічмент у листопаді 2014 року. Я багато разів на цю тему зустрічався із Порошенком і переконував його підтримати закон про імпічмент. За 30 років незалежності жоден президент не підтримав закон про імпічмент з однієї причини, бо кожен з них хоче залишатися безконтрольним від суспільства, щоб громадяни, щоб українці не мали можливості вигнати його за вчинення злочинів чи правопорушень. Сьогодні є історичний момент, коли Порошенко програв вибори, використати цю можливість, щоб нарешті прийняти закон про імпічмент. Щоб будь-яка людина, незалежно від прізвища, яка займає президентську посаду, щоб вона була підзвітна громадянам, підконтрольна перед законом, а не над законом. Не можна дати нікому, хто обіймає президентську посаду, бути безконтрольним від громадян, від закону і від відповідальності. Тому закон про імпічмент – це реальний контроль громадян і народу за президентом. Але водночас зараз в парламенті з'явили законопроекти, які обмежують повноваження президента України, зокрема в сфері оборони і безпеки. Ми категорично проти цього. Ми цього не підтримуємо. Є конституційні повноваження президента України. Міжнародна політика, оборона і безпека. Новообраний президент України повинен відповідно до Конституції мати можливість реалізовувати свої повноваження. Водночас ми зараз готуємо і сьогодні зареєструємо законопроект, який називатиметься «Про скасування неконституційних повноважень, привласнених президентом України Петром Порошенком». За п'ятирічну свою каденцію президент Порошенко протягнув через парламент десятки законів, які дали можливість йому встановити неконституційний вплив на цілий ряд органів державної влади з метою власного збагачення і збагачення його оточення.